А ще мінус 475 ворожих боєприпасів. У мережі активно поширюється відео, на якому зафільмовано знищення боєприпасів окупантів. Клуби чорного диму, яскраві іскри, і від них лишилась тільки купа попелу. В свою чергу хочеться нагадати українцям, якщо ви помітили небезпечний предмет на вулиці, будьте уважними та обережними. Не підходьте до нього, а одразу телефонуйте за номером 101.